З 20 січня на Тернопільщині температура впаде до мінус 9, прогнозують синоптики. На дорогах ожеледиться і травматологи закликають ходити обережно. Найчастіше від падіння страждають люди похилого віку і діти. Діти дуже активні на вулицях, бігають, скачуть, перебігають перед машинами і доганяють автобуси. А люди похилого віку, в них остеопороз і ламки кісток. Від маленького падіння виникає тут же перелом чи якісь ускладнення. Падіння дуже небезпечне тим, що може бути великий травматизм. Там черепа, там голови, травма, голови забігали, пошкодження струзаного мозку може бути, переломи кінцівок. Лікарі рекомендують жінкам забути про підбори у зимовий період, носити сумку на плечі, не ховати руки в кишені, адже вони допомагають підтримувати рівновагу. Тернополяни зізнаються, ходити взимку надзвичайно важко. Звісно, повільно. В моєму віці з дитиною, то я йду повільно і дивлюсь під ноги. Знаєте, як коротким кроком. А руки в кишенях не тримаю. Йду, то ж таке непередбачуване. Падаю, стараюся якось, щоб не на руки, не на ноги, щоб на біг якось впасти. Не знаю, дуже акуратно треба ходити, бо взагалі за тих декілька днів було стільки випадків, що чуть не покалічусь. При падінні травматологи радять напружити м'язи, адже вони захищають суглоби від травмування. Також прикласти максимум зусиль, щоб перевернутися на сторону, оскільки плече зазнає меншого травмування, ніж підборіддя. Не бігати по слизьких наших вулицях, типом помаленьку. Ти падаєш на витягнуті руки, то майже обов'язково кінцівки. Не на витягнуті руки падати, а якось падати так, теж. Щоб вони була якась амортизація, тобто напівзвинуті лікті, щоб ти як падеш, щоб було замортизував. Медики радять, під час ожеледиці варто ходити ближче до огорож чи стовпів, оскільки вони стануть опорою та зменшать швидкість падіння.